Семилітня засуха в Каліфорнії, зрештою, закінчилася найбільшою лісовою пожежею за всю історію США. Тоді, в липні 18-го, загинула сотня людей. Майже 17 тисяч будинків згоріли вщент. Найсучасніша техніка та ціла армія пожежних виявилися абсолютно безсилими, коли вогонь наблизився до найдорожчого курорту США – містечка з райською назвою «Парадайз». За лічені години найдорожчі маєтки американських селебрітіс у Малібу перетворилися на гарячу пательню. Вогонь в 10 кілометрах, он бачите наш будинок, а он де вогонь. Дуже страшно, ми готові евакуюватися. Не пощадив вогонь і вілу зірки 300 спартанців Джерарда Батлера. Його розкішний дім та дороге авто вигоріли вщент. Актор ледве встиг врятуватися. А це ще не найгірше, що могло статися. Сусідні вулиці повністю зруйновані. Там люди втратили все. Деякі з них зараз у нашому будинку. З містечка Парадайз у паніці втікали Леді Гага, Кім Кардаш'ян та Шер. Їхні будинки теж зачепила пожежа. Співачка Майлі Сайрус саме прикрашала дім до свого весілля, але тепер на місці її садиби – згарище. Серед інших вогонь знищив будинок 68-річної трансгендерки Кейтлін Дженнер, яка до 2017-го була Брюсом Дженнером, колишнім відчимом Кім Кардаш'ян і олімпійським чемпіоном з десятиборства. Опанувати люту пожежу не могли більше тижня. Колись райське містечко Парадайз вона знищила дощенту. 31 людина загинула, 200 пропали безвісти. Інакше, як погодним божевіллям, пояснити нехарактерні для листопада займання складно. Якщо природа змінила правила, то на що у майбутньому слід чекати людині? Науковці переконані, разом із глобальними змінами клімату, аномальні стихії стануть частими гостями навіть у раніше спокійних куточках планети. Холодніше, ніж на Північному полюсі. Таким видався січень 2019-го для США. Поки в австралійському Марбл-барі спека становила абсолютний рекорд – плюс 49 градусів, у США термометри показували мінус 50. Раніше такі перепади спостерігалися лише між полюсом та екватором. І то лише раз на кілька десятків років. Таких лютих морозів Сполучені Штати ще не бачили. Аномально низької температури не витримувала навіть сталь. Аби врятувати країну від транспортного колапсу, залізничникам Чикаго довелося підпалювати рейки. Вогонь подавали спеціально облаштованими газовими трубками, аби забезпечити безперервне нагрівання рейок. Інакше вони б тріснули, і потяги просто посходили б із колій. І це реальність. Аномальні морози скували кригою навіть Атлантичний океан. У січні 2019-го пляжі штату Масачусетс перетворилися на льодовикову пустелю. Жертвами аномальних холодів стали щонайменше шестеро людей. Дістати обмороження в таку погоду – справа якихось 10 хвилин. Тож для безхатьків відкрили двері поліційні відділки церкви. Влада навіть запустила теплі автобуси. Ми приймаємо усіх. Якщо хтось знає людей з вулиці, будь ласка, скажіть їм про нас. Заберіть їх з холоду, тому що до нас ідуть історичні морози. Тож, чи варто землянам очікувати нового льодовикового періоду? Чи це таки випадкова аномалія? Це напряму пов'язано з таненням льодовиків Арктики. Раніше полярний вихор відділяв полярну зону від інших передполярних, тропічних, екваторіальних. Зараз цього поділу немає, усе перемішується. В
Вчені впевнені, кожна третя така аномалія стається через людей. Ми надто довго втручалися у природу, і тепер вона мститься. Там, де раніше були льодовики, росте трава. І це не песимістичний прогноз майбутнього, а сьогодення. Канадські вчені виявили на острові Баффінова земля, що на захід від Гренландії, десятки видів рослин. 40 тисяч років тому там була крига, тож, можливо, за якихось 20 років трава забуяє на самому північному полюсі. Рятуватися втечею від цунамі довелося туристам в ісландській лагуні Йокулсарло. Величезна брила відкололася від льодовика і підняла кількаметрову хвилю. На щастя, всі 12 любителів природи встигли накивати п'ятами, стихія нікого не заскочила зненацька. Та прогнози вчених невтішні. Цим дивом природи, льодовиком Брейда Меркур'ю-Кудлем, зможуть милуватися ще максимум 3 покоління. На іншому боці Атлантики, на Алясці, потепління вбило 5 місцевих лише у березні 2019-го. Дороги, прокладені поверх замерзлих русел рік, стали ненадійними. Люди гинули у власних авто на переправах, провалюючись під кригу. Влада штату закликала мешканців триматися подалі від річкового льоду. Та дослухатися до цих порад могли не всі. Крига – подекуди єдиний шлях сполучення між невеликими поселеннями. Арктика нагрівається у 2-3 рази швидше, ніж решта Землі. Але танення криги значно більше загрожує не туристам, а тим, хто тисячоліттями виживав в умовах вічної мерзлоти. На межі голодної смерті опинилися білі ведмеді. Через потепління зникають їхні звичні маршрути полювання. Ведмеді, в принципі, живуть тільки на кризі, вони ж воду пірнають пополювати, але їм треба крига на весь інший час. Вони все-таки не кити, вони не водоплавні. І от ця площа криги зменшується стрімко, і навіть якщо їм вистачає їжі, а їм не вистачає просто саме от місця, де жити. І боюсь, що вже на нашій з вами пам'яті ми можемо побачити білих ведмедів вже виключно в зоопарках. Учені вже встановили причину таких швидких змін. Тепла течія Гольфстрім, яка сотні років зігрівала Європу, змінила свій напрямок та посунулася на 200 кілометрів північніше. Тепер вона омиває Гренландію і розтоплює її льодовики. Арктичний океан відступив до Карського моря. Північні моря теплішають. І в першу чергу страждають від цього країни Балтії, адже їхні атомні електростанції охолоджуються від морів. Клімат суттєво змінюється по всій Західній Європі. Це і зміна солоності океану, і зміна течій, і зміна рози вітрів. Тобто зміни, які ми бачимо, це тільки початок катастрофи світового масштабу.